мія рибка, єднаймося ж, брати мої. Пахне спіло жито, достига калина, мальви розпустили квіти під вікном. Це моя земля, це Україна, і мені в краюці жити повезло. Де безмежне поле і греливі ріки, де щоночі чути пісню солов'я, де плакуча верба похилила віти, де завжди лунають батьківські слова, а в словах повчання, мудрість і повага, і молитва тиха, радість і любов, і турбота мами, і настанови тата, їх безмірна щирість, ніжність і тепло. Змалечку навчали рідний край любити, і кобзар читати Тараса слова, пам'ятать минуле, і життю радіти, впевнено й сміливо йти у майбуття, йти не забувати про Шевченка голос, про його пророцтво, рідні слова. Тож єднаймось, друзі, станьмо одним родом, щоб пишалась нами рідна земля. Бо в єдності сила і праця і достаток, бо в єдності правда, історія, мир, бо в єдності ми нероздільна громада, яку неможливо здолати нічим. А якщо в серці прокинеться сумнів і влади захоче самотня душа, згадаймо слова, що одні ми – то прутик, а разом велике і пишне гілля. Гілля, що росте, зеленіє, буяє, а згодом цвіте і приносить плоди. Тож хай в Україні життя процвітає, а ми об'єднаємось усі ми, брати.